Наприклад, вас б'ють щита, ну, це ви робите одновременно. Що там не вне, а ще раз. Три, а двоєчка, двоєчка, двоєчка. Да, ще, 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 ще. Блін. Что, Данил пришли парень, сказал, что 180 жмет лёд. Зря сказал. Ага, да. Но получается при этой ситуации, ну, я почему Женьку выбрал, потому что... Жмет 180. Знал, что меня это выиграет. То есть, ну, нарвался сразу со старта. Причем не в пол, не то, что я крутой, не в полную силу. Я бедро до конца не вставлял. Я к чему это говорю? Ребята, якщо вы правильно все робите, то потім вы розумієте, фу. Та для того, щоб звалити навіть коло з Родоски, який стояв, на глиняних нарах. Тобто ваше знання і ваша техніка і ваше здоров'я вам допомагає просто розірвати в хлам любого супротивника. Ну для цього треба просто правильно це відпрацювати. І потім наступний, я вам спеціально такі сьогодні затравки роблю, що, а оце наступний шлях. Тільки для того, щоб ми перейшли на яму, я думав, що ми підійдемо сьогодні. А у нас не вивчена, не вивчений та-дан, а потім мало бути верх-низ, середній, наприклад, наприклад, я мав стояти і вам дякати, ну, сюди не може так, давати команди, низ-низ-верх, і ви на це все мали би робити та-да-да-да-да, розумієте? А потім в кінці ще мали оцю схему додати в голову. Чому? Бо на вулиці та б'ють в голову, значить вам би так, да, і ще раз. Це шуто, то, що в нас є, ну, додавано екзаменаційний вимог, шуто, бо сейкен має джуданки. То, що всі приміняють на всіх змаганнях, ну ні, тільки в нас є, навіть у японців немає, в екзаменаційних вимогах. Розумієте? І тоді б дуже було б цікаво, наприклад, якщо підійшов навіть боксер, він би вам зробив навіть тройку, наприклад, там правий в голову, наприклад, нижній в там, що, печінку і в голову, то ви б відповіли. Ну, очень быстро, вона річ. Це ж так, розумієте? Ну це вже будо. Я хотів, щоб ми сьогодні до цього дійшли. Ну ми не встигаємо. Ну я спеціально вам це говорю, щоб ви поняли, щоб жаба задивила. Як інтересно. А ще з ногами. А тут ще ноги можна. Не можна, а є. Добавити. А руки, ноги, ноги, руки. І постаємося ще на тиждень. Знову цей приходить. І ви додому приходите і кажете, ну і нафіг цю сенеру, або йдемо, нап'ємося, пристанемо до цього дурака, дурака. І в нас поп'ємося, собі запишемо, знову позовемо ще, поп'ємося, запишемо, бо може жаба дав їхати. Да. Мене так інколи бували моменти, що так, ну чесно говоря, що ну,